Жителі ЖК «Одеський двір», що на вулиці Цвітаєва, 11, мітингували на Думській площі. У їхніх будинках вже близько місяця немає води, опалення та електроенергії. Відомо, що люди зазнають незручностей через помилку в документації про здачу двох секцій ЖК в експлуатацію. Мешканці зізнаються, що світла, води та тепла у будинку немає вже 23 дні. Мітингувальники намагаються заручитися підтримкою міської влади, щоб вирішити ситуацію, адже жити в таких умовах неможливо. Фактично готувати неможливо, ви ж розумієте, нічого. Єдине, що залишилося в наших магазинах, це сухе горюче, на якому можна ще підігріти якусь чашечку води і чай випити. І все, фактично більше нічого. Воду беруть внизу, є полівочний шланг, там внизу на першому поверсі. Без тепла це тільки тепла одежа, бо поки ще нема морозів, це ще куди не йшло, але вже в квартирах по 8-10 градусів. Продовжують ганяти нас по кругу. Ми самі не можемо справитися, адміністрація не може сама справитися, тому ми приїхали об'єднати вже наші зусилля і зусилля адміністрації і як-то, як-то справитися з цим всім, тому що вже все, вже ми не виживаємо. До мітингувальників вийшов перший віцемер Михайло Кучук. На Думській вже традиційно звинуватили Київ. Нібито вони приймають будинки в експлуатацію без технічних умов та документів. Заступник міського голови пообіцяв, що працівники міського ДАБК обов'язково прийдуть на інші об'єкти забудовника – фірми «Едельвейс» і вимагатимуть вирішити проблему. Для того, чтобы заставить работать на Цветаево 11, будем искать другие объекты, где они сегодня строят. Не, а на Цветаево 11 там тоже они строят. Тоже строят, да. Сегодня уже газ поедет на все их объекты. Будем искать этот двери, оставлять его. Но это причина, это то, что Киев принимает в эксплуатацию без тех условий, выполненных тех условий. Потерпите немножко, мы будем заставлять их. Скажите, люди сегодня не готовы терпеть, хотя бы дадут строительные. Это нереально терпеть, вы же понимаете? 3 недели. Дайте хоть строительные. Я хочу брать ответственность на себя по срокам, потому что, опять же повторяю, мы будем делать все возможное различными путями. Урешті-решт вдалося домовитися про конкретний строк – 2 тижні на вирішення проблеми. Поки що люди продовжують залишатися без світла, тепла та водопостачання.